Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 квітня орієнтовно склали: особового складу – близько 22 800 осіб, танків – 970, бойових броньованих машин – 2389, артилерійських систем – 431, РСЗВ – 151, засоби ППО – 72, літаків – 187, гелікоптерів – 155. Автомобільної техніки – 1688, кораблі та катери – 8, цистерн з ПМАЕ – 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 215, спеціальна техніка – 31, пускові установки ОТРК ТРК – 4. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігаються на Запорізькому та Ізюмському напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!